Харківські слідчі нарешті завершили розслідування теракту, який стався у місті 22 лютого. Тоді під час мирної ходи пролунав вибух. В результаті 4 людини загинуло та 9 отримали різні поранення. Сьогодні прокуратура області обвинительний акт в отношении троих подозреваемых в его совершении лиц направлен в Фрунзенський районний суд міста Харкова. Найближчим часом відбудуться перші підготовчі судові засідання. Після того, як обидві сторони ознайомляться з матеріалами, розпочнуться судові засідання по суті. Тоді слідчі остаточно і визначаться з терміном засудження для підозрюваних. Нагадаємо, 22 лютого під час мирної ходи у Харкові біля палацу спорту стався теракт. Через кілька днів у Службі безпеки України відзвітували, що трьох підривників затримано. На час розслідування суд їх одразу заарештував.